Я подставляю вот такой черный пакет. Я держу так. Девушка моя, напарница, берет вот так, перекидает. Ну и он когда упал, а он это... Ну, я ж говорю, показався дуже тяжело. Наталя Журай досі не може прийти до тями. Саме вона знайшла той страшний пакунок. Жінка каже, зазвичай зі смітників дістають пляшки та пластиковий посуд. А цей згорток важив щонайменше 3 кілограми. Ми виносимо мусор, взагалі стаканчики, що люди викидають. Ну, стаканчики, таке легке. А це прямо такий тяжелий віз був. А я ж ще й ругаюся, тому що ж то люди кинули таке тяжеле. Я вирішила подивитися. Открыли, а давай. Мертве немовля знайшли прибиральниці Миколаївського автовокзалу. Близько 3-ї години дня жінки, як завжди, вигрібали смітники. І ось з цієї урни випав вкрай підозрілий пакет. Напарниця Наталі Світлана вся тремтить, коли згадує той жахливий момент. Каже, ледь не знепритомніла, як побачила, що там всередині. Я вже не дивилася, тому що... Ні, я почала дивитися, там кров, все, я не захотіла. Мы позвали сотрудника нашего вокзала, мужчину, Сережу. Он посмотрел и сказал, там дитя. И вызвали милицию. Все. Нажахані співробітники автовокзалу негайно викликали патрульну поліцію. Прибувши на місце, патрульні побачили у смітті, в пакеті труп новонародженої дитини. Вони огородили місце події та викликали слідчо-оперативну групу. Новонароджений хлопчик був оповитий пуповиною. Схоже, його народжували не в лікарні. Чи було немовля мертвим, чи його вбили, покаже судово-медична експертиза. Правоохоронці звертаються до громадян допомогти встановити особу породіллі. Корисну для слідства інформацію повідомляти до Інгульського відділу поліції або на спецлінію 102. Копи вилучили відеозаписи з камер спостереження довкола місця страшної знахідки. Сподіваються, що побачать того, хто кинув цей пакет в урну. На місце виїжджали кінологи зі службовим собакою. Утім, пес загубив слід на зупинці громадського транспорту. У поліції припускають, дитячий труп на автовокзалі міг залишити хтось не місцевий.